Захист навколишнього середовища, покращення якості питної води та атмосферного повітря, підвищення екологічної свідомості громадян, адаптація українського екологічного законодавства до європейського – ось головна мета реформи охорони довкілля. Адже до 2050 року через поганий стан довкілля населення України може зменшитись на 4 мільйони осіб, наголошують у реанімаційному пакеті реформ. Тому урядовці та екологи вважають реформу охорони довкілля однією з пріоритетних реформ у державі. На жаль, в спадок Радянського Союзу ми отримали тяжку екологічну ситуацію, немодернізовану промисловість, яка забруднює навколишнє середовище і впливає таким чином не тільки на природу, але на наше життя, на життя кожного з нас, довжину життя людини. Природні ресурси в країні сьогодні використовують вкрай неефективно, а це впливає на економічне благополуччя України, зауважують експерти. Це відбувається насамперед через недбале ставлення до екології, корупційні схеми та відсутність фінансового механізму. Потрібно будувати нову європейську систему охорони довкілля. Не з, знову ж таки, написання проєктів нормативних актів, а з глибокого вивчення причин, наслідків. Наслідок від той же самий, що і в інших сферах – це корупція. Ми повинні вибудувати таку систему противаг, контролю і нагляду в цій сфері, щоб вони балансували і стримували одна одну. А для цього потрібно низки аналітичних центрів в сфері охорони довкілля. У 2016 році український парламент схвалив у другому читанні два ключові екологічні законопроекти, а саме про оцінку впливу на довкілля та про стратегічну екологічну оцінку. Законами передбачалась оцінка впливу на навколишнє середовище будь-якої діяльності з метою запобігання шкоди довкіллю, забезпечення екологічної безпеки та раціонального використання природних ресурсів. 31 жовтня 2016 року президент України застосував право вето і повернув закони в парламент на доопрацювання. Та лише законодавчо і бази недостатньо. Починати треба зі свідомості самих українців, вважають експерти. Якщо не буде високої екологічної свідомості в усіх верств населення, якщо не буде соціальної відповідальності і у дрібного, і у середнього, і у великого бізнесу, то скільки б не докладало зусиль Міністерство екології і природних ресурсів, скільки б не докладало зусиль ціла низка фахових екологічних, еколого-правових, правозахисних організацій, цю реформу з місця ми не здвинемо. За словами міністра екології, гармонізація та адаптація українського природоохоронного законодавства, екологічних стандартів і вимог повинні відповідати європейським директивам. Основним документом на цьому шляху є угода про асоціацію, яку Україна ратифікувала разом із ЄС. Після Революції Гідності це стало одним із найбільших завоювань українського суспільства. Також ми працюємо над новими стандартами екологічної оцінки, формування стратегії екологічної політики, відповідні закони розробляються, вони вже сьогодні знаходяться в українському парламенті, обговорюються. Я більш як переконаний, що у 2017 році ми перейдемо на нові правила. Правила, які прийняті в цивілізованому західному світі і в першу чергу в Європейському Союзі. Якість питної води та атмосферного повітря – надважливе завдання, заявляють у профільному міністерстві. Від цього залежить не лише життя та здоров'я людини, але й біосфера України. І ще одна біда української екології – сміттєзвалища. Фахівці побоюються, що вони можуть стати причиною екологічної катастрофи в країні. За офіційними даними, в Україні зараз більше 200 великих промислових звалищ. Ми повинні мінімізовувати забруднення води, атмосферного повітря. Кожен забруднювач, який здійснює такий негативний вплив на природу, повинен відповідно нести фінансові втрати і бути стимульованим для того, щоб покращувати свої технології для зменшення викидів в атмосферу. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається в екології, українці мусять навчитися зберігати ті екоресурси, які на даний момент є. Насамперед, потрібно розвивати сучасні технології та починати будівництво за принципом «якщо не примножувати, то хоча б не шкодити довкіллю», вважає еколог Ярослав Мовчан. Питання, яке торкається живої природи, яке торкається забруднення довкілля, вони не обговорюються. Довкіллю не має шкодити будь-яка діяльність. Міняйте технологію, міняйте місце, міняйте проект, їдьте за кордон. Але в тому жасі, в цьому хаосі, який ми маємо, з Донбасом, з Чорнобилем, з Кривбасом, з забрудненнями, ми не можемо далі нарощувати ризики.
Екологічна реформа – це спільна робота, як держави, так і всього суспільства. Зміни до законодавства, звісно, дуже важливі, і вони вкрай необхідні країні. Екологічні законопроекти мають бути направлені на користь природі та екології і обов'язково відповідати європейським зразкам. Та все ж таки, якими б ідеальними не були закони, зміни повинні починатись з екологічної свідомості самих українців.